Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Короткий звіт за цей день. Перше – селектор. Військові, розвідка, наші сили безпеки, урядовці. Окрема увага, звичайно, фронту. Та доповідь про роботу нашого морського експортного коридору. Я вдячний усім, хто б'ється та працює, щоб Україна зберігла доступ до світового ринку. Результати хороші. Росія поступово втрачає контроль над Чорним морем і відступає в східну частину акваторії. Дістанемо і там. Друге, тривала нарада з нашими урядовцями щодо тих кроків, які Україна має зробити і в контексті нашої трансформації, і в контексті нашої роботи з партнерами. Конкретні реформи в різних сферах, готуємо законопроекти та урядові рішення. Деякі з них будуть прийняті вже найближчими тижнями. Третє. Розмова з президентом Європейської Ради Шарлем Мішелем. Наш прогрес у русі в Євросоюз. Рішення, яке очікуємо цього року щодо початку переговорів щодо членства. Це рішення буде вагомим, дуже символічним кроком, який відображає, як багато Україна досягла. Обговорили також ситуацію на Близькому Сході, загрозу ескалації, трагічного сценарію. Важливо захистити якомога більше життів. Запросив Шарля, пана президента, відвідати Україну. Четверте. Провів зустріч з міністром оборони Нідерландів, яка прибула в Україну. Пані міністр відвідала Харків. Я вдячний за це, за увагу до одного з найбільших наших міст, яке потерпає від фактично щоденного російського терору. Детально обговорила оборонну підтримку, яку Нідерланди надають, і це життєво необхідно. Наші домовленості з Марком, з паном прем'єр-міністром Рюте, виконуються на 100%. Я вдячний і усьому політичному класу Нідерландів, і усьому суспільству за віру. Віру в Україну, за віру в наших людей. П'яте. Вдячний Сполученим Штатам за нове та дуже потужне санкційне рішення. Більш ніж 220 російських і не тільки російських суб'єктів, які працюють на агресію, тепер під санкціями США. Це те, що потрібно. Критичні для агресора сектори економіки, чутливі для терористів схеми. І кожне санкційне рішення має працювати повністю, щоб не було жодного шансу у Росії обходити санкції. Сила санкцій – це сила світу. Постійно комунікуємо з нашими партнерами заради цієї мети. Об'єднаний світ має ставати тільки міцніше. Ще дві речі. Провів дуже змістовну нараду з урядовцями, різні напрямки урядової роботи. Обговорили ті кроки, які потрібні для трансформації нашої держави, нашої роботи з партнерами, з донорами, про рішення уряду, про законопроекти, які потрібні, про посилення інституцій, визначили з пріоритетами і готуємо нові кроки. І найближчими тижнями, і до кінця року, і в річному вимірі. І те, що для мене робити дуже почесно кожного дня. Наші воїни, наша вдячність, ті, хто відзначився за цей день, вугледарський напрямок, наша міцна 72-га окрема механізована бригада. Я дякую вам, хлопці, Мар'їнка, десантники 79-ки, молодці, Авдіївський напрямок, 31-ша, 47-ма, 53-та та 110-та окремі механізовані бригади. Я дякую кожному воїну. І Куп'янський напрямок, 14-та та 32-га окремі механізовані бригади, 57-ма, окрема мотопіхотна бригада. Пишаюся вами, хлопці, і я впевнений у вас, так само, як і 24 лютого. Впевнений, що Україна обов'язково переможе. Будьте впевнені в собі. Я пишаюся усіма, хто б'ється заради України, знищує окупантів, відновлює наші позиції. Хто зараз в окопі, хто зараз на бойових постах, хто тренує наших воїнів, хто виробляє для України зброю, снаряди, техніку, хто навчає наших діточок, хто лікує, рятує після ударів, забезпечує нормальне життя наших міст, хто дає нам світло. Всі,
хто дає нам впевненість, наші батьки, наші діти, хто любить нас, хто молиться за нас, за перемогу, хто допомагає нам з усіх куточків світу, хто пережив підвали та окупацію і не зламався. Усі, хто щодня робить все, щоб звільняти Україну і українців від російської неволі. Я пишаюся тобою, український народе. Я пишаюся тобою, український воїне. Слава Україні!